Вітаю вас! Мене звуть Андрій Соколов, я ведучий українського радіо «Чернігівська хвиля». Сьогодні вам хочу розповісти про роман Грегорі Девіда Робертса «Шантарам», який я прочитав цьогоріч. Це доволі об'ємний твір, на нього у мене пішло десь 4 місяці, але це було того варте. І сьогодні я хочу поділитися своїми враженнями про цей роман. Події роману розгортаються у 80-ті роки в Індії. Туди головний герой, якого звуть Лін, прибуває після втечі з австралійської тюрми. Він там дуже легко і просто знайомиться з людьми, він товаришує з ними, приятелює з ними, знаходить своє кохання. Справжнє ім'я головного героя нам невідоме до кінця роману. Але його називають Шантарам, це ім'я, яке в перекладі означає «мирна людина». Так його назвала мати його найближчого товариша. Але мирною людиною цього героя назвати важко, бо все його життя там пов'язано з напівкримінальним і навіть кримінальним світом. Так само в Індії він зустрічає і своє кохання. Це жінка зі Швейцарії на ім'я Клара. Але не можна сказати, що вони проживають щасливе життя в коханні. Доля їх постійно розлучає, вони знаходять інші кохання в своєму житті, але все одно зберігають вірність усередині. Що таке справжній секрет? Справжній секрет – це той, зберігаючи який ти дуже сильно мучишся. Автор у своєму романі дуже докладно описує Індію 80-х років 20-го століття. І для того, щоб скласти своє уявлення про цю невідому країну, достатньо прочитати роман. Достатньо зануритися у ті події, які там відбуваються, бо життя всіх головних героїв показане якраз на фоні життя самої Індії. Там так само згадується вбивство Індіри Ганді, яке відбулося якраз у жовтні 1984 року. І показано, як ця подія сколихнула всю Індію і як відобразилася на житті героїв. Індія показана нам країною великих контрастів між дуже бідним населенням і дуже багатим. Ну і, звичайно, криміналітет, поліція, влада – все це там так само описано. І автор дуже-дуже докладно описує всі переживання головного героя, особливо коли він потрапляє, наприклад, до в'язниці і проводить там 4 місяці, як йому там живеться. Він розповідає це так, що наче ти занурюєшся в шкіру головного героя і проживаєш це життя разом з ним. Так само дуже докладно показано, як головний герой виривається з тенетів героїну, на який він підсів і дуже довго перебував у стані такого марення постійного. Він теж показує, як ця ломка наркотична відбувається в ньому і як він все-таки від неї звільняється, іначе ти скидаєш оцю шкіру головного героя, коли він все-таки приходить до здорового способу життя. Головний герой роману дуже часто звертається до себе, до свого внутрішнього світу, розмовляє з собою і хоче з'ясувати, куди він іде і хто він є зараз. Незважаючи на те, що головний герой – це все-таки представник західної цивілізації, яка приїхала у східну цивілізацію, вона змогла стати там своєю людиною через те, що вивчила місцеву мову, зрозуміла місцевих жителів, допомагала місцевим жителям із нетрів. Хто такий політик? Політик – це людина, яка постійно обіцяє побудувати міст там, де навіть немає річки. Роман може не дуже сподобатися тим, хто не любить дуже докладних описань чогось, що відбувається навколо героя, хто хоче прочитати щось дуже швидко. Але тут завдяки цьому детальному опису якраз відбувається таке повне занурення в Індію тих років, і ти розумієш, що таке Індія, хто такі індійці, чому там є касти, чому одні живуть у нетрях, а інші будують хмарочоси, а ще треті живуть у цих хмарочосах. І це дуже цікаво з точки зору дослідження Індії, це дуже цікаво з точки зору блискавичного занурення в ту епоху, і не можна залишитися байдужим до проблем тих людей, які відчувають постійний голод, постійне безгрошів'я, а інші живуть дуже багато.
Яка різниця між новинами і плітками? Новини розповідають про те, що відбулося з людьми, а плітки – яке задоволення вони від цього отримали. І підсумувати свою сьогоднішню розповідь я хотів би цитатою з цього роману, де йдеться про те, що доля протягом життя подарує тобі 3 вчителя, 3 друга, 3 ворога і 3 великих кохання. І всі ці 12 постатей ти можеш не впізнати одразу. Для того, щоб зрозуміти, хто для тебе є ким у цьому житті, треба закохатися, треба кинути, треба поборотися. І от відтоді я тепер думаю, хто ці 3 великих друга, 3 великих кохання, 3 ворога і 3 вчителі в моєму житті.